Нині транспорт на автошляху, яким Івка Кирилівка, рухається без перешкод, на відміну від заторів, які спостерігалися тут під час ремонту в курортний сезон. Ремонт тривав понад 4 місяці, виконували працівники товариства з обмеженою відповідальністю компанія «Автомагістраль Південь». Зокрема, вклали верхній шар асфальту. Дороги територіального значення. На цій дорозі відновили дорожній одяг, відновили бар'єрне огородження, розмітку. Це відбувався поточний і середній ремонт. І гарантійний термін на виконання робіт на деяких роботах 5 років, по деяких 3. Але ми так плануємо, що цією дорогою будуть користуватися автомобілісти понад 10 років, тому що ця робота була виконана дійсно якісно. Є різні показники експлуатації. Ціного утримання, капітального ремонту, показники відновлення будівництва. І за різними показниками Запорізька область у деяких напрямках є лідером. Ця тенденція зберігається останні 3 роки. Договірна вартість ремонту автодороги Якимівка-Кирилівка – 633 мільйони гривень, повідомив журналістам Суспільного начальник служби автомобільних доріг у Запорізькій області Олег Галич. Але, за його словами, з часом вартість зросла. Так як проект 2016 року був, то, скажімо, через зміни деяких ДБНів виникли додаткові роботи. Ми тут, скажімо так, по безпеці руху буде встановлено на пішохідних переходах в населених пунктах 5 ділянок автономного освітлення. На перекресті Якимівка-Кирилівка дороги з місцевою дорогою в самому Смете-Кирилівка буде встановлений світлофорний об'єкт. Потім розмітка наноситься пластиком, і ці, скажімо так, додаткові роботи на сьогоднішній момент вартість складає там 760 мільйонів гривень. Фінансування здійснюється з державного бюджету України. Залучаються кредитні кошти. Приблизно 50/50, каже голова Запорізької обласної державної адміністрації Олександр Старох. Вартість ремонту 1 кілометра може сягати від 5 до 250 мільйонів гривень. Залежно від категорії, які ґрунти в місцевості, скільки штучних споруд потрібно будувати, який це вид ремонту, каже Андрій Івченко. Залишились у нас мілкі роботи, такі як автономне освітлення, встановити на пішохідних переходах, нанести розмітку, також там пішохідні переходи, заповнення перехрестків і краєві лінії. І, в принципі, готові за кілька місяців закінчити повноцінно. Можна навіть до кінця місяця. Кінці липня місяця вже були основні роботи по асфальтобетону по основному приїзду закінчені. За серпень місяць ми закінчили роботи по примиканням, з'їздам і також влаштували комплекс для взважування площадку. Оцінки у нас працювали спочатку десь близько 50. В пік роботи біля 250 людей працювало, більше 101 техніки перевозили суміш і виконували там роботи по обочинам, по основному проїзду. Більшість працівників наймані саме в Запоріжжі, а спеціалісти, як такові, вже специфічних професій, тобто вони вже, скажімо так, у нас з Одеси, з Києва, тобто, командировані. Нагадаємо, ремонт дороги від селища Якимівка через трасу Харків-Сімферополь до селища Кирилівка стартував з початку травня. Оце отлично. Відмінно роблять. Їжу цією трасою щотижня, коли заїзди на море йдуть. Так, гірша дорога була раніше. Я всією Україною мотаюся, тож як тут роблять, гадаю, довго протримається. Думаю, років 5 повинна бути в порядку. Принаймні, хотілося б. Буває, їжу цією трасою на Мелітополь. Дуже давно чекав ремонту цієї магістралі. Не знаю, може й 30 років наремонтували, але я по ній їздив років 5. Отже, чекав давно, і те, що зробили, це добре. За словами директора департаменту розвитку доріг «Укравтодору» Андрія Івка, торік у Запорізькій області відновили 240 кілометрів автошляхів. Зокрема, траса Васильівка-Бердянськ, ділянка від Запоріжжя до кордону з Дніпропетровською областю. Цьогорічний план – 260 кілометрів доріг. Також відновлена міжнародна траса М-18 від Запоріжжя до Мелітополя. У наступному році заплановано ремонт на магістралі до Приморська. Загалом передбачається відновити близько 250 кілометрів автошляхів. Герман Дубінін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Thank you.